Вінниці родичі бійців, що воюють на сході, змогли побачити рідних, втім, лише онлайн-трансляцію. На місцевому майдані встановили великий екран по скайпу. Поспілкуватися із військовими зібралися близько 200 людей. Дружини вели найменших діток, адже з татусями вони не бачилися близько 2 місяців. Під час включення один з добровольців, Андрій Маначинський, зауважив, жалкує, що й досі не одружений. І, скориставшись нагодою, зробив пропозицію дівчині Юлі, яка її прийняла. Зазначила, це досить символічно, адже з Андрієм вони познайомилися саме по інтернету. Наречені встигли місце проведення весілля обрати, це Майдан. Організатори акції онлайн-спілкування з бійцями кажуть, проводитимуть подібні зустрічі щотижнево. Пользуясь случаем, хочу сделать предложение этой самой замечательной девушке. Лилечка, я тебя очень люблю. Ну, конечно, я тебе отвечу «да». Ми зустрічалися 3 роки, але ну, якось вважали, що ми більше так друзі. Але коли він поїхав в зону бойових дій, ми зрозуміли, що дуже сильно одного кохаємо і хочемо бути разом. Розуміли, що один без одного жити просто не можемо.